Нам розказали, що нашу школу мають закрити. Ніяких подробиць щодо цього не було, просто інформація, що нас закриють. Прикро за дітей, які тут навчалися, бо йти реально нема куди. На шкільному подвір'ї зібралось близько 100 батьків, аби почути представників районної влади та дізнатись, що роблять чиновники, аби школу не закрили. Серед них Олена Маркова, мати двох учнів школи. Жінка говорить, не розуміє, що робити далі. Мені треба думати, куди їх перевезти. Друга, третя школа не помістить цієї кількості дітей. Піде частина дітей, але не всі, а решта дітей. У мене немає можливості возити їх десь далі, по-перше. По-друге, в тих школах також немає тих вимог, які виставляють до цієї школи. Про судове рішення діти та батьки дізнались минулого тижня. Знаючи цю ситуацію, чому до цих пір, майже рік це все колотиться, чому до цих пір не було виділено жодної копійки на владнання цієї ситуації. Щоб помогли ті, що при власті. Кого ми вибирали, да. Райрада, хто там цей, щоб вони допомогли. Припис про усунення порушень вимог законодавства щодо техногенної та пожежної безпеки школа номер 1 отримала в грудні 2019 року в результаті позапланової перевірки інспекторами Державної служби з надзвичайних ситуацій. Одне з порушень, яке зазначене в перевірках, евакуаційний вихід, він на даний час замурований, що є грубе порушення і може призвести до загибелі та травмування людей персоналу. Приписи школі надавались з 2017 року, говорить інспектор Державної служби з надзвичайних ситуацій Олександр Новоселюк. Було рішення подати до адміністративного суду позов. То, що три роки писалися і надавалися порушення, щоб їх виконати, вони не виконувалися. Тому у 2019-му була здійснена знову позапланова перевірка відповідно до розпорядження, і у 2020 році вже був поданий позов. Із 17 недоліків змогли виправити 15, говорить директорка школи Людмила Сіряк. Придбали на обладнання протипожежних щитів майже на 50 тисяч і вогнегасники, які були прописані марки, саме ті, які прописані були у приписах. Все обладнання, яке потрібно, начинка, навіть колектив сам, самотужки, кожен склався по там, і ми придбали протигази, респіратори. Два пункти, які не виконані, це установка автоматичної пожежної сигналізації та обробка дерев'яних конструкцій горища. Відповідальна за усунення недоліків – директорка школи. Людмила Сіряк говорить, у школі навіть бухгалтерії немає. Засновник районна рада і райдержадміністрація. Звичайно, що ми не є розпорядниками коштів. Начальниця відділу освіти в Радіївської районної державної адміністрації Наталія Кушнір говорить, така сама ситуація і у інших школах району. Якщо нам допоможуть хоча б виділити на сьогодні 3 мільйони, то ми забезпечимо безпекою наших діток, встановимо автоматичну пожежну сигналізацію, обробимо саме наші горища, самі дерев'яні конструкції. Про необхідність виділення грошей на усунення недоліків начальниця відділу освіти в Радіївської районної державної адміністрації Наталія Кушнір повідомила представників районної влади 15 червня 2020 року. Втім, до сьогодні грошей немає. Питання дане було винесено на засідання бюджетної комісії про виділення коштів. Але так як розпорядником коштів є райдержадміністрація і фінансовий орган, у фінансового органу такого ресурсу на даний час просто немає. На моє глибоке переконання, дане питання не лише в нашому районі, не лише першої школи, це питання, я думаю, актуальне зараз по всій державі, і без державної підтримки місцева влада не зможе цього всього зробити. На звернення директорки школи виконавча служба відтермінувала закриття школи на 10 днів. Можливо, це зараз у цей період, коли ми потрапили в цей проміжок, що одна влада ще не віддала свої повноваження, інша ще не прийшла, не прийняла повноваження. То ми надіємося і надіється вся наша громада, тому що це дуже
для нас важливо те, щоб не зачинити. Але ще хоч, ну, надіємося на оці 10 днів, що за ці 10 днів нам, можливо, зверне нова влада на нас і хоч чимось допоможе. Батьки нам закриють школу. Батьки зберуться і підуть перекрити железну дорогу. Інспекторами Державної служби з надзвичайних ситуацій України Миколаївській області, враховуючи порушення, виявлені під час перевірок, до Миколаївського окружного суду спрямовано 153 позовні заяви щодо повного або часткового зупинення роботи об'єктів, серед яких 47 шкіл, 17 дошкільних навчальних закладів тощо. Валентина Гурова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина.